По-перше, високо сидиш, всіх бачиш. Саме головне... Так характеризує новий автомобіль водій комунального підприємства «Хмельницька інфекційна лікарня» Сергій Приєн. Раніше ми їздили на 31-й Волзі, яка пройшла, будемо так говорити, Крим і Рим, і мідні труби за 30 років свого існування. Можу сказати свої враження від того, що він новий, що він комфортний. Як для водія, так і для пасажира або для хворого. За словами Сергія Приєна, новий автомобіль економніший по витраті пального. По пальному я можу сказати, «Волга» в нас брала 14,5 літрів на 100 кілометрів бензина. Цей автомобіль по пальному бере 8,5 літрів. Медична автівка розрахована на транспортування одного лежачого пацієнта, говорить директорка комунального підприємства «Хмельницька інфекційна лікарня» Оксана Піддубна. Також є місце для одного супроводжуючого медпрацівника. На балансі було 5 автомобілів, але 2 з них вже йдуть на списання. Це ті автомобілі, які дуже багато років нам служили, але їх вже важко назвати автомобілями. А така потреба виникла особливо, коли розпочався ковід, тому що ковідні хворі, вони на одній машині не можна возити звичайних хворих там з іншою інфекцією чи продукти харчування. В основному це будуть їздити медсестри, можливо, для допомоги ще й санітарочки для перевозу хворих на консультації. Автомобіль оснащений медичними ношами, розрахованими на вагу 220 кілограмів, розповідає заступник Хмельницького міського голови Роман Примуш. Поряд з водієм 2 пасажирських місця. В рамках підготовки закладів наших до ковід ми виділяли кошти для на капітальні видатки, в тому числі 1 мільйон гривень на придбання цього автомобіля. Санітарний автомобіль для перевезення хворих, тому що у нас базовий заклад інфекційна лікарня, який фактично один з перших почав працювати з ковід. І зараз навантаження, хоча невелике, але все одно найбільше на нього. Мета була посилити, так мовити, матеріальну базу закладу для того, щоб він був повністю готовий для роботи з ковід. За словами директорки комунального підприємства «Хмельницька інфекційна лікарня» Оксани Піддубної, наразі в медичному закладі перебуває 18 хворих на ковід. Всього 68 пацієнтів. Медичний заклад розрахований на 150 стаціонарних ліжок. Михайло Жила, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.